Врятовані дивом, двох братів, 8-річного Якова та 14-річного Володю, витягли з-під завалів багатоповерхівки на Одещині, де загинули їхні мама та відчим. Це сталося 1 липня, коли вороги обстріляли село Сергіївка. Одна ракета влучила у будинок, де мешкала родина. Хлопчиків врятували сусіди. Більше травмований молодший, уламок ракети влучив йому у шию. За життя дитини боролися лікарі Одещини. Потім евакуаційним потягом їх доправили до Львова. Що з дітьми нині, розповість Марта Шикула. Життя двох хлопчиків висіло на волосинці після того, як 1 липня загарбники атакували Одещину. Тоді у Сергіївку прилетіли три ворожі ракети. Одна з них влучила у багатоповерхівку, де загинули 16 мешканців. Серед загиблих мама та відчим цих хлопчиків. Діти теж були у квартирі. Її знайшли живими. З-під завалів Якова та Володю витягли сусіди. Більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули. Хлопчиків відвезли до реанімації, і мама з відчимом загинули на місці. У 14-річного Володі стрес мозку, перелом руки та багато уламкових поранень. 8-річному Якову дісталося більше. Шматок металу від ворожої ракети влучив хлопчикові в шию. Розрізало шматком чогось артерію головну, основну на шиї. І коли її перетискали, щоб спинити кровотечу, щоб дитина не стікла кров'ю і не померла, то перетисли задовго і відмерла права частина мозку. Через те був глибокий інсульт. Спочатку хлопчиків рятували медики Одещини, потім евакуаційним потягом дітей доправили до Львова. Кров нормально до мозку не доходила до тої півкулі, і там є ішемічні зміни цілої правої півкулі головного мозку. І крім того, він мав важке дифузне пошкодження головного мозку. Хлопчику паралізувало всю ліву частину тіла майже місяць. Яків лежав у реанімації. Його стан був украй тяжким. Нині медики дивуються успіхам пацієнта. Яша, ліво підтягни до себе ніжку. Ось дивися. І у нас дива. Ліва ручка вгору. Стисни. Ліву ручку стисни. Зажми. Розожми. Сильніше. Круто. Щодня хлопчик займається з реабілітологом, тренує руку та заново вчиться ходити. Сам давай, сам. Він зараз має неврологічну симптоматику, тобто половина тіла його, вона має слабкість, тобто є перес. З травмами, які в нього були, це є надзвичайний результат. Тому що це був глибокий, скажімо, це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірно для населення. Старший Володя почувається краще, чекає, доки з'їдуть усі шрами. Чим може, допомагає брату. Ось тут шрами, ось тут десь ще один. Братами нині опікаються двоюрідна сестра Євгенія. Разом із нею хлопчики вирушають на реабілітацію до Австрії. Запрошуємо до карети швидкої допомоги. Маємо лежаче місце для одного хлопця, місце сидяче для другого і для опікунки, яка з ними їде. На реабілітацію їдемо. Лігав швидко? Цьому ручку роздробляти, цьому ручку ніжку. І чекати на перемогу. Добре. Євгенія сподівається на якнайшвидше одужання братів, щоб повернутися в Україну та до рідної Сергіївки. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.